Вітаю вас у студії Першого Подільського. Вже минає перший місяць 2024-го, а ми продовжуємо розказувати та показувати, чим жила наша область у 2023 році. Особливим він став для підприємців, адже податкова служба відновила свою роботу. Як це все відбувалось, нам розкаже керівниця Державної податкової служби на Хмельниччині Ірина Зленко. Вітаю вас. Доброго дня. Давайте почнемо з найбільш такого актуального та болючого про відновлення податкових перевірок. Як це все зараз відбувається? Доброго дня, шановні глядачі, доброго дня всім в студії. По-перше, хочу сказати, що з початком проведення планових перевірок, відновлених, дуже багато є різних розмов, навіть страшилок про те, що це дуже страшно, що люди не готові, що в країні важкий дуже стан, що сьогодні в країні війна. Але я хочу сказати, що ми ні до початку повномасштабного вторгнення, ні під час війни ніколи не робили перевірки по підприємствам, які працюють в реальному секторі економіки. Тобто ми сьогодні говоримо, що наша система, наша служба настільки комп'ютеризована, що ми відбираємо платників лише по ризикоорієнтованому принципу. На сьогодні в області не так багато перевірок. В нас сьогодні лише включено до плану графіку 42 ФОПи, тобто фізичні особи, підприємці, які на загальній системі оподаткування. Наголошую, що єдинники сьогодні не перевіряються. Перша, друга група перевіряються тільки ті, хто на загальній системі оподаткування і є платниками ПДВ. І на сьогодні ми маємо 90 перевірок по юридичним особам. Тобто сказати, що це щось неймовірне, я цього не можу, тому що ми точно знаємо, чому ці підприємства відібрані, і національний план-графік був в законний спосіб опублікований на офіційних інтернет-ресурсах. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, а чи потрібно було взагалі відновлювати такі планові перевірки? Ви знаєте, я хочу вам сказати, що починаючи, ну, мабуть, з першого дня початку війни, у всіх тоді, ну, всі дійсно були шоковані взагалі тим, що сталося, і абсолютно всі контролюючі органи перестали функціонувати як контролюючий орган. Що відбулося за рік майже непроведення комплексних планових перевірок? Наголосити і всім сказати, ми з вами зустрічалися в студії, я дуже, мені здається, донесла абсолютно точно позицію контролюючого органу, тобто Державної податкової служби, що всі мають працювати лише в правовому полі. Кого ми сьогодні перевіряємо? По тим ризикам, які ми бачимо сьогодні, це підприємства, які мають значні обсяги, значні також затратну, значну затратну частину. Це ті, в кого найменша кількість найманих працівників, у яких найменша заробітна плата, тобто 7100, і ми розуміємо гривень, і ми розуміємо сьогодні, що дуже мало хто із таких працівників реально може вижити на сьогоденні, які працюють. Я маю на увазі тільки ті, що працюють на підприємствах великих. І, до речі, найголовніше, що хочу сказати, що ми не перевіряємо малий середній бізнес. Ми перевіряємо комплексними перевірками тільки ті підприємства, у яких обсяги у юридичних осіб сягають понад 20 мільйонів валовий дохід, і ФОПи на загальній системі оподаткування, в яких валовий дохід сягає 10 мільйонів. Тобто ніхто сьогодні комплексно не перевіряє малий та середній бізнес. Розкажіть, будь ласка, наскільки ефективно підприємці працювали у 2023 року, от саме під час воєнного стану? Ефективність, мабуть, перш за все, можна оцінити за сумою сплати податків. Ми у 2022 році, щоб були ці цифри абсолютними, хочу сказати, що в нас надходження за рік у 2022 році складали 17,9 мільярдів гривень. В 2023 році ми в бюджет отримали і державний, і місцевий, якщо разом їх скласти сьогодні, ми отримали фактично 20,3 мільярда гривень. Суми на сьогодні, ну, сказати, що вони вражаючі, я дякую легальному бізнесу, я дякую тим платникам, які дійсно сплачують податки, які розуміють, що в країні сьогодні надважкий стан, економіка
видужує, піднімається дуже важко. Тому лише завдячуючи таким платникам, сьогодні можу сказати, що ми, в принципі, досягаємо своєї мети і 100% ми переможемо в цій війні з такими платниками податків. Зрештою, будемо спілкуватися сьогодні вже мовою контрольно-перевірочних заходів. Скажіть, будь ласка, з чим пов'язано те, що сума збільшилась з 2022 і в 2023 вона стала більшою? Ви знаєте, від контрольно-перевірочних заходів, як, в принципі, надзвичай, надходить не так багато коштів, як добровільна сплата. Хочу сказати, що контрольні заходи, такі як перевірка повернення валютних цінностей, тобто грошей за експортований товар. Це дуже важливо, ці перевірки не зупинялися, вони були. Я думаю, що наші платники все-таки працюють для себе, на розвиток бізнесу і, перш за все, маючи совість, розуміють, що економіка країни має триматися. В нас не зменшилась кількість платників, вони в нас не зменшили кількість працюючих. Я маю на увазі зараз тільки реальний сектор економіки. Що відбувається в тіньовому секторі, я ж кажу, будемо бачити вже все після проведення контрольно-перевірочних заходів. І ті платники, які сьогодні розуміють, і вміють. Вони також працювали і до початку війни. Збільшилося, до прикладу, імпортовані товари. Вони збільшуються. Тобто, я так розумію для себе, що те, що ми сьогодні з вами, як споживачі, можемо придбати, в ціновій політиці сьогодні, порівнюючи там з 22-м роком і з 23-м, то вже було в минулому, трошечки підняли ціни на імпортовані товари. І на це є реально свої підстави. Добре, скажіть, будь ласка, скільки коштів платники податків перерахували на потреби нашого українського війська? На сьогоднішній день маємо абсолютні цифри. Хочу сказати, що 1,5 мільярда гривень перераховано військового збору за 2 роки. Це надзвичайно велика цифра. Це саме військовий збір. Це те, що завдячуючи чому сьогодні ми тримаємо і допомагаємо нашим військовим. І тут хочу сказати, що долучається дуже багато волонтерів до роботи щодо забезпечення війська. Ми знаємо, що сьогодні є реєстри таких волонтерів, ми знаємо, що вони всі обліковуються. І це люди, які дійсно є сьогодні патріотами. Статистика свідчить, що далеко не всі платники податків, вони сплачують такі податки. Скажіть, як ви з цим боролися минулого року? В нас за 22-й рік було достатньо багато яскравих прикладів несплати чи небажання. Тут не можна сказати, що це незнання законодавства і встановлених фактів укриття податків. Причому це робилося в найскладніший час, коли дійсно там у нас було дефіцит пального, в нас був реальний дефіцит певних там засобів гігієни, в нас був там певний невеличкий, держава трималася, президент тримав цю ситуацію, як завжди, на контролі. Трошечки були в нас проблеми з продуктами харчування, але ніхто не голодував, все було нормально, просто не було, можливо, такого обсягу. І хочу сказати, що нами, контрольними заходами, було виявлено мережу АЗС, які, на мій погляд, це була така їхня, мабуть, забаганка. Вони вирішили збагатитися завдяки оцій ситуації, яка сьогодні є в країні. Тобто, чому ми контролювали підвищення цін на пальне, всі це пам'ятають, які були заходи. Ті горе-бізнесмени, які намагалися хоч які-небудь схеми придумати, придумали в нашій області дуже цікаву схему. Вони додавали до ціни пального і ще і ціну там декілька гривень, а це нормально і достатньо багато було на одному літрі того чи іншого пального, як бронювання пального. Тобто, коли ми цю схему виявили, там в значні нарахування, там у людей сьогодні, і я вважаю, що це правильно, достатньо запитань до них є у правоохоронних органів, і досі триває розслідування кримінальної справи, яка по ним порушена. Тобто, коли ми закликали всіх, всі ми, і посадовці, і громадськість, і просили, і, скажімо так,
вмовляли таких бізнесменів просто зупинитися, нас хтось чув. А як зазвичай, то бізнес, який не працює в тіні, він завжди чує владу. А ті, які працюють собі лише на кишеню, вони не розуміють того, що, як завжди, усьому може бути фінал. Скажіть ще, будь ласка, якою була ситуація у 2023 році з податковим боргом? У нас, на жаль, сьогодні є така тенденція, що найбільший борг маємо ми по громадянам, по фізичним особам, по громадянам. Що це за борг? Це майнові податки. Маємо сьогодні несплату по нерухомості, маємо несплату по податку на землю, якими вживаємо заходи. Заходи вживаються дуже цікаві. Якщо це юридичні особи, ми зупиняємо розрахункові операції. Що це означає? Тобто це є рішення суду, виноситься рішення, і ми зупиняємо всі розрахункові операції на цьому підприємстві. Скажу відверто, реально це працює. Знаходяться кошти, люди сплачують борги, якщо це юридичні особи. Якщо це громадяни, все набагато цікавіше. Якщо в них борг вищий, ніж 3036 гривень, то ми тоді застосовуємо більш жорсткі заходи. Це які? Ми описуємо майно, ми описуємо рухоме-нерухоме майно. Тобто стоїть арешт на продаж такого майна, ніхто не забороняє там пересуватися на тому автомобілі, на тому чи іншому автотранспортному засобі, який вже описаний в податкову заставу, але людина, фізична особа, не може його продати. І він на сьогодні виявився найдієвішим. От він один із тих, хто дійсно діє. Чому? Тому що ми дуже багато провели зустрічі, дуже багато. На фоні того, що така важка ситуація в країні, ми провели більше 1500 зустрічей. Тобто ми були майже в кожному районі. В кожен район ми заїхали, можливо, ті, які були дуже віддалені, ми трошки пізніше поїхали, тому що були страшенні обстріли, і ми не мали права реально наражати людей на небезпеку. Але ці зустрічі приносили свої плоди. Ми там обговорили дуже багато питань, і ми дуже просили громадян, перш за все, і керівників підприємств повідомляти своїх працівників, що в них там є борг. Є зовсім маленький – 10 гривень, 30 гривень, 100 гривень, а є трошечки більше – той, який вже попадає під певні санкції. Тому, коли просиш, просто прийди, звірся, просто принеси паспорт або візьми свою довідку, код, просто звірся в податковій. Для того, щоб було ще зручніше, сьогодні розроблений додаток. Він називається «Моя податкова». Сказати, що він зручний, він просто дуже зручний, тому що всі маємо смартфони сьогодні, всі абсолютно і Android, і ті, що сьогодні більш новіші, скажімо, розробки айфони, там абсолютно скрізь можна внести і затягнути собі цю програму. Що ми там бачимо? Ми бачимо свої доходи, ми бачимо всі довідки, можемо взяти. Щось на шкал діє, але трошечки далі ми ще розробки робимо, наші розробники податкової служби України. І насамперед ми там бачимо, чи є в мене податковий борг, чи є в мене податкове повідомлення рішення. Будь-яке, чи то податок на землю, чи то нерухомість, чи, можливо, я був ФОПом, в мене була ліквідпроцедура, і мені там склали акт перевірки, я забув забрати. Тобто там можна побачити все. Тому я би просила всіх, якщо кому дуже цікаво, не треба потім ходити там в чергах, хоча в нас зараз вже й немає таких черг, як були колись, там декілька років тому. Можна вдома, просто сидячи на дивані. Або можна прийти в податкову, дати свій код, сказати, що я хочу зробити звірку по платежам в бюджет. У нас така розроблена програма єдина в Україні, тільки в нашій області ми її розробили. Називається «Є-борг». Там по всім платежам вам скажуть, що ви винні чи не винні. І зразу дається розрахунковий рахунок, ви можете сплатити ці кошти прямо в першому, або в приватбанку через мобільний додаток, або в будь-якому відділенні банку. Добре, говорячи про взаємодію з підприємцями, як би ви оцінили взагалі вашу співпрацю у 2023 році? Якою вона була? В нас була співпраця дуже дієва. Вона була в нас абсолютно в діалозі. Ми запрошували
платників до себе. Якщо виникали питання, я ж кажу, що ми їздили на зустрічі, до яких ми залучали представників територіальних громад, мерів міст, де ми були. Ми проводили зустрічі в обласній державній адміністрації, за що я дуже хочу подякувати керівництву. Нам жодного разу не сказали, що хтось зайнятий або не має часу, бо якщо це стосовно зустрічі з бізнесу, було завжди надано нам і час, і завжди був перший керівник, завжди були заступники по напрямкам. І хочу сказати, що я би дуже просила бізнес. Нам трошки, мені, до речі, трошки важкувати, тому що все-таки тільки 2 роки тут, і, можливо, десь якісь певні речі я можу там ще не знати. Але, в принципі, повністю ситуацію в області володію, але, можливо, в районах, у бізнеса, в якихось асоціацій є питання до нас. Ми завжди відкриті, ми чекаємо запрошення, ми приїдемо в будь-який регіон, будь-яким складом. Всі направлення, які потрібні начальники управлінь, керівники управлінь, будуть для того, щоб дати повне роз'яснення платникам, ну і, звісно, місцевим органам влади. Зараз в кінці року була актуальною тема про декларації, тобто всі чиновники поширювали в соцмережах свої декларації, так як ви також чиновниці. Розкажіть, як це відбувається і для чого загалом? Хочу сказати, що, будучи державним службовцем, і всі решта державні службовці сьогодні в країні мають подати декларації, вони зараз відкриті, і будь-який громадянин за бажанням може зайти на сайт НАЗК і подивитися декларацію того чи іншого чиновника або людини, яка має відношення взагалі до державної служби. За цей рік в нами була проведена дуже серйозна робота з приводу допомоги нашому війську, Збройним силам України. У нас були достатньо великі адресні допомоги. І це, перш за все, було, ну, більше, мабуть, ініціатива була колективу. Тому хочу сказати, що в деклараціях, які заповнюють чиновники, насамперед я сама, я вказала ту суму, яка була прийнята рішення мною і моєю родиною, та допомога, яка була надана Збройним силам України. І хочу сказати, що ні я, ні мої колеги цього не робили, тому що це потрібно. Ми це робили реально за покликом, тому що у кожного в родині сьогодні кожна родина фактично стикнулася з тим, що або рідні люди, або двоюрідні люди, або близькі просто друзі, сьогодні чоловіки і жінки, і дівчата служать в Збройних силах України, захищаючи державу. Тому це завжди було лише від серця. Ми допомогли дронами, ми допомогли матеріальними коштами. І хочу сказати, що мій дуже класний колектив, з яким я працюю 2 роки. Ми за цей час перерахували майже 2 мільйони гривень зі своєї заробітної плати. Тому, сподіваючись на те, що це дійде навіть до твоїх ближчих родичів, що це допоможе закупити ту чи ту чи іншу техніку, і перемога має бути за нами. А ми здавали кров декілька разів, коли було дуже багато, думаю, пам'ятаєте, і миколаївські телеграм-канали просили, що потрібно були найзапекліші бої і влітку, і восени, і навесні, вони досі ще йдуть, ці бої страшенні, тому кожна капля крові і насамперед і наших працівників, я думаю, допоможу, ну, реально, комусь хлопцю або дівчинці все-таки бути з нами поряд. І якщо він поранений, або важко поранений, або просто вона необхідна для тих чи інших там медичних маніпуляцій, дуже хочеться спасти хоча б одне життя, розуміючи, що ти до цього доклав, ну, багато зусиль. Добре, скажіть, будь ласка, як би ви оцінили загалом роботу податкової служби, свого колективу у 2023 році, та які зараз вже є плани на 2024 рік? Колектив в мене спрацював по 10-бальній системі на 12 балів. Це однозначно, тому що умови, в яких ми працювали 23-й рік і 22-й рік, були, мабуть, найважчими в житті кожного громадянина України. Нас, як державних службовців і контролюючих органів, нам було теж дуже важко, але нас і бізнес підтримував, і нас, дякую всім, що нас розуміли, і керівництво нас підтримувало, і сьогодні наші плани дуже амбітні,
я дуже хочу, щоб ми теж читаємо новини, ми дивимося телебачення, ми бачимо, що сьогодні громадяни України обурені тим, що певні комунальні там структури використовують кошти місцевих бюджетів, можливо, я не можу стверджувати, не за призначенням. Тому я думаю, що на сьогоднішній день у нас є вже декілька напрацювань, і це будуть достатньо гучні справи. І хочу закликати всіх причетних до життя в тих чи інших громадах просто бути обачнішими, чути наших громадян і надихати їх лише на добровільну сплату податків, щоб люди хотіли це робити. Ну і всім нам перемоги. Добре, тож я дуже вам дякую за розмову і бажаю, аби ваші стосунки з підприємцями в 2024-му тільки покращувались, адже саме так ми наближаємося до перемоги. Тож до зустрічі у наступних ефірах.